Мама, почитай казку. Жили-були два пекарі. Лавка одного завжди була порожня, а до іншого приїздили звідусіль за духмяною випічкою, бо він мав свій секрет. Моє тісто не пливе, хуторок не підведе. Я знаю, його секрет – борошні, хуторок. Моя розумниця. Хуторок – найкраще борошно для домашньої випічки. Моє тісто не пливе, хуторок не підведе.